представники 138 університетів України, а також 10 країн світу об'єднали свої зусилля та досвід, аби розглянути актуальні питання та проблеми міжкультурної комунікації наших народів. Під час конференції науковці не лише обмінювались досвідом, а й намагались налагодити нові міжнародні зв'язки. У підсумку конференції численні доповіді дадуть відповіді на актуальні питання сучасності, розповідають організатори з факультету романо-германських мов Острозької академії. Наша конференція має таку повну назву – міжкультурна комунікація, мова, культура, особистість. Отже, це є така інтердисциплінарна проблематика, якою займаються на сьогоднішній день вчені як і лінгвісти, так і психологи, так і педагоги, і лінгвокраїнознавці. Це є проблеми, не лише які обмежуються філологічними питаннями, але й питаннями когнітивістики, яка на сьогоднішній день є досить актуальною в сучасній філології. Свій захват від українських культурних здобутків, зокрема літературних шедеврів, висловлює викладач Білостоцького державного університету пані Анна Яніцька. До душі їй припала жіночна і водночас палка та вольова творчість нашої Лесі Українки. Науковець вважає, знайомитись із культурним розмаїттям народів насамперед потрібно задля всебічного розвитку особистості. Українцям ж радить почитати таких відомих творців польської літератури 19 століття, як Габрієло за Польську і Болеслава Пруса. Я мислю, що наші дві країни потребують один одного. Щодо обміну, ми маємо культурні цінності, які варто вивчати. Відтак, політику давайте залишимо політикам. Нас цікавить культура та гуманістика. Наприклад, я для себе останнім часом відкрила твори Лесі Українки, і нам теж є чим поділитися з вами. Тож давайте підтримувати один з одним міжкультурні стосунки. Окрім обміну думками та науковими дослідженнями, учасники міжнародної конференції сподіваються й на тісну співпрацю. Надеемся, что заключим сотрудничество между университетами. Сотрудничество будет в таком плане, что обмен преподавателями, обмен, возможно, студентами, магистрантами, аспирантами. То есть посмотреть нам интересно будет тоже, какие рабочие программы, в каком направлении движется университет. Поскольку мы знаем, что Украина находится в Болонском уже пространстве, мы пока еще не вступили в Беларусь, поэтому я думаю, что нам есть чему поучиться здесь. Может быть, Украине тоже будет интересно посмотреть некоторые вещи у нас, которые, может быть, они уже забыли. И, может быть, вернуться в некоторой степени также к некоторым моментам. Аби цінні думки та наукові доповіді не залишились просто відлунням у стінах освітньої «Альма-Матер», за результатами конференції впорядкують та видадуть науковий посібник із статтями учасників міжнародної зустрічі. Ірина Мороз, Віталій Гудилко. Випуск новин.